Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу розказати вам цікаву історію про Audi 2 літра TFSI. Значить, історія яка? Клієнт купив машину з Америки і зняли двигун, тому що вона була бита. Коли був двигун зняти, о, давай поміняємо цепі, там поддон знімемо, помиємо, почистимо, коротше, зробили все, що треба, поки двигун знятий. Поставили його на автомобіль, завели автомобіль, автомобіль їде, все класно, але загорається чек. Коли поїхали на діагностику, діагност сказав, що проблема мітка ГРМ. Ну, клієнт зразу їде до того моториста, який ставив, мотористу привіз машину назад, каже, от ти робив, от мені на діагностиці сказали, що мітки неправильно, переставляй мітки. Ну, моторист каже, ну окей, ну промахнувся, зараз переставлю. Ну, моторист так само в шоці, типа, а чому мітки? Ну, ладно. Неправильно, то неправильно. Хорошо. Моторист розбирає, знімає клієнту відео, що метка на коліноголові, метка на розпродувалах, все чітко, все стоїть, все класно. Тобто тут не про, ну, типу, проблема не в метках. Клієнту засняв відео і машину віддає клієнту. Клієнт так само чек загорається. Клієнт їде до другого діагноста. Той діагност поміряв компресію, якось у нього компресія дуже швидко на першому циліндру пропала, що там загнуло клапан, і сказав 20 тисяч, знімаємо головку, ставимо назад, і все буде окей, 20 тисяч. Як цей моторист сказав ціну, що 20 тисяч, я не можу уявити, тому що там, ну, є робота моториста, яка сума, там клапана треба міняти, не треба, направляючі, прокладки, ну і так далі, у нього зразу 20 тисяч, все міняє. Це каже, ладно, їдемо далі. Приїхав він в Вінницю до свого знайомого. І, значить, я до нього якраз приїжджаю, він каже, давай ендоскопом подивимося циліндр. Перед цим вони поміряли компресію, компресія в нормі. Ендоскопом подивилися циліндри, ну все класно, все красиво, там питань нема. Сітка, хунінговка, поршня не в маслі, клапана не в нагарі, да, в нього там закидає турбіна. Ну, далі будуть відео на каналі, хто ти дивиться, в нього закидає турбіна, але це закидає на опускні клапана. Тобто по циліндрам все класно, компресія є, це відкидаємо турбіну, йому треба робити. Вертаємося далі. В чому проблема? Значить, починаємо дивитися до міток, всі мітки так стоять правильно, все як, ну, все як треба. Дзвонимо до Борі в Львів, питаємо, була ти така машина? Да, була. Була така історія? Да, була. Оказується, метку шестерні колінвала поставили неправильно, тому що там, там зв'язочка колінвала не здівається на шпунку, а прикручується, і можна прикрутити в різних положеннях. Її прикрутили неправильно, автомобіль заводиться, все класно, висвічує чек. Перекинули зв'язочку колінвала, поставили на метку, зібрали все назад, виставили метки, завели, все робили, все класно, машина поїхала. Ось така у нас історія з Audi.